вони ставлять фактично заручниками всіх жителів нашого міста. Без кворуму і без бюджету сьогодні депутати міськради вкотре не змогли ухвалити головний фінансовий документ Черкас на 2018 рік. Програма поки що призупинена. 20 грудня призупинила. Чому черкаські діабетики, астматики і гіпертоніки не можуть придбати доступні ліки? Щоб зібрати цей бургер, нам знадобиться салат. Завершується різдвяний піст про тих, хто 40 днів обходився безкоромно і як без шкоди здоров'ю повернутися до звичного раціону. І вечір добрий. Більше про події цього дня випуску ЧСН у студії працює Станіслав Шемет. Без бюджету та на межі соціального вибуху Черкаси нині єдине місто в Україні, яке залишилось без головного фінансового документа. Депутати Черкаської міської ради вже вкотре не можуть зібратися, аби ухвалити міський бюджет. Сесія міськради призначена на 5 січня, так і не відбулася. На засідання прийшли 12 депутатів із 41. Подробиці знає Тетяна Недбайло. Кворуму Черкаської міськради сьогодні знову не було. Включно з міським головою на сесію прийшло 13 депутатів, серед яких партійці «Батьківщини», ВО «Черкащани» та позафракційні депутати. Натомість відсутні депутати від блоку Петра Порошенка, партії «Вільних демократів», «Свободи», а також громадянської позиції. Атовець із позивним «Шеф» депутат Віталій Мивша на сесію міськради приїхав з Дніпра, де працює поліцейським. Кожна поїздка, скажімо так, в Черкаси – це певні кошти, але я знайшов, розуміючи, що я потрібен тут. У мене тільки одне єдине запитання до людей, які тут не присутні. Тобто мені з Дніпра добратися в Черкаси набагато легше і швидше, ніж їм в Черкасах приїхати в Черкаси? Я чогось не розумію, напевно, в цьому житті. Директор департаменту фінансової політики Наталія Джуган сподівається, що місцеві обранці найближчим часом таки приймуть основний фінансовий документ міста. Слава Богу, що сьогодні ще з нами вже три дні, да, Бог і якесь проведіння, напевно, що у нас не сталося такої надзвичайної ситуації, яка би потребувала негайного витрачання бюджетних коштів. Сьогодні, маючи на рахунках близько 34 мільйонів власних коштів з усіх фондів, які були на залишку на 1.01, маючи кошти офіційних трансфертів з державного і обласного бюджету, ми не можемо витратити жодної копійки гривень ні в якому напрямку. Депутат Павло Карась каже, безпека черкасців нині під загрозою, адже в разі неприйняття бюджету у місті виникне колапс. А всім байдуже? Цікавий тільки ресурс і цікава власна перемога, остаточна і повна, над містом Черкас. І більше нічого. Місто виключено із списків суб'єктів взаємодії із державними та обласними бюджетами, а державними цільовими фондами. Відповідно, не будуть здійснені соціальні виплати, такі як субсидії, а це понад 250 мільйонів, виплати допомоги при народженні дитини понад 200 мільйонів. На дітей одиноким матерям. Міський голова Анатолій Бондаренко заявив, що готує звернення до Верховної Ради України про розпуск міськради, виконкому та оголошення нових виборів. Ті фракції, які на сьогоднішній день зробили заяви, що вони не хочуть брати участь в сесії, у позачерговій сесії, напевне, вони не подумавши зробили ці заяви. Тому що вони ставлять фактично заручниками всіх жителів нашого міста. Що стосується до діяльності виконавчого комітету, третім питанням є протострокове припинення діяльності виконавчого комітету. Будь ласка, шановні колеги, шановні депутати, голосуйте, але голосуйте законно, щоб потім ніхто не оскаржував ці рішення в судах. Наступного вівторка скликають засідання виконкому, а в середу має відбутися чергова сесія Черкаської міськради. Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Черкаська служба новин. У Черкасах містяни не можуть придбати препарати по програмі «Доступні ліки», за якою держава повністю або частково оплачує лікарські засоби для хворих серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою та діабетом другого типу. Проте нині міські аптеки знижок не надають, а відтак хворі не можуть придбати необхідні вартісні ліки. Хто винен? Далі в сюжеті. Уші болять. От беру, от давлення беру, головна боль.
80-річна Ольга Занура майже рік купувала необхідні таблетки по програмі «Доступні ліки» зі знижкою. Проте сьогодні отримати пільги не вдалося. Вони для мене недоступні на ту пенсію, яку я отримую. За рік черкасці отримали знижки на понад 80 тисяч рецептів. Скористалися пільгами 40 тисяч хворих. Проте нині у аптеках програма не діє. Програма поки що призупинена. 20 грудня призупинила. Чекаємо нового виходу наказу, тобто реєстру, і далі будемо працювати. Чому досі програма не працює, знають у Черкаському департаменті охорони здоров'я. Але нова субвенція не зайшла. І хоча в рішенні про обласний бюджет для міста Черкаси конкретно окремою стрічкою на ці цілі передбачено 7 мільйонів 628 тисяч, однак ми їх отримати і почати використовувати шляхом оплати рецептів, які будуть отримувати пацієнти в аптеках міста, не можемо. Немає такого фінансового документу, як міський бюджет. Міський бюджет депутати намагались прийняти 4 рази, проте досі документ не ухвалений, а тому державні програми не фінансуються. Виконавчий комітет, багато людей перебуває на лікарняному, деякі лікуються. Плануємо зібратися також на вівторок. Виходить із ситуації, я готую звернення до Верховної Ради України про розпуск. А у черкаських лікарів щодня з'являються нові перепони в роботі. Не працює програма оплати державою першого дня у лікарні, а 5 тисяч медиків можуть лишитися без зарплати. Не буде можливості пацієнтам отримати доступні ліки по загальнодержавній програмі. Не буде можливості хворим на цукровий діабет отримувати сахарознижуючі препарати та препарати інсуліни. Ми не зможемо використовувати загальнодержавну медичну субвенцію, за рахунок якої живуть і працюють заклади охорони здоров'я. Наступна спроба прийняти бюджет у міських депутатів буде 10 січня. До того часу медичні пільгові програми працювати не будуть. Яна Лимаренко, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Завершується різдвяний 40-денний піст. Попри стереотипи, в цей період можна харчуватися смачно та корисно. Важливо не тільки постувати збалансовано, а й правильно виходити з цього періоду, застерігають гастроентерологи. Як дбати про духовність в епоху цифрових технологій та обмежувати себе у м'ясних продуктах без шкоди для здоров'я, знає Ірина Філенко. Щоб зібрати цей бургер, нам знадобиться салат, декілька таких листочків, помідор і котлетка з нуту. Це фалафель. Замість сиру і томатного соусу збиті у блендері зерня та соняшника та льону. Кухар веганських страв Владислав Тверезий уже 11 років не вживає їжі тваринного походження. Готує страви без використання м'яса, яєць, молока та риби. На смак? Чим відрізняється? Ну, я думаю, він відрізняється. Все. Готово. Із рослинних складників без використання масла, яєць та молока Владислав може приготувати також десерти. Вони складаються з бананів, фініків, соняшникового насіння і борошна. От, і все. В принципі, кекси, які руйнують міф про те, що випічка без яєць і молока неможлива. Владислав каже, що соуси, крупи, бобові та різноманітне насіння – основа корисного та різноманітного харчування. Навіть взимку з їх допомогою можна компенсувати відсутність звичних для літа овочів та фруктів. Головна умова – вдало комбінувати та поєднувати інгредієнти між собою. Незважаючи на виклики часу, церква закликає християн дотримуватися посту. Розповідає протоієрей Свято-Троїцького кафедрального собору Андрій Шпунт. Піст він вважає насамперед духовним засобом очищення організму.
Під час посту важливо приходити до сповіді, до святого причастя, важливо читати святе писання, важливо обмежувати себе в якихось розвагах, в перегляді телебачення, користування інтернетом, якщо брати про сучасних людей, тому що дуже багато нашого часу з'їдає інтернет, соціальні мережі, тому якщо це не якась там робоча необхідність, бо дехто через соціальні мережі виконує ту чи іншу якусь робочу функцію свою, то звичайно, що було б добре себе обмежити. Вирізкова хвороба, гастрити, панкреатити та хвора печінка – це невеликий перелік захворювань, коли постування може принести шкоду, пояснює гастроентеролог Галина Мельник. Якщо у людини є якісь захворювання шлунково-кишкового тракту, тоді піст взагалі потрібно виключати. На щастя, не так часто попадають до нас з якимись наслідками постування. Але такі випадки бувають, коли людина вживає там квашену капусту, багато таких от солінь, і потім звертається з загостренням хвороб шлунково-кишкового тракту. Таке буває. І я спілкувалася з священниками, вони говорять про те, що якщо є якісь протипокази до постування, то можна його строго не соблюдати. Розумієте, головне, що воно в душі було, в серці. Після тривалого утримання від тваринної їжі варто вводити її в меню поступово, рекомендує лікар. І певний період харчуватися невеликими порціями, аби не нашкодити здоров'ю. Ірина Філенко, Олег Кураш та Сергій Резніченко, Черкаська служба новин. З родзинками, маком, горіхами. Головна страва і прикраса різдвяного столу – це куття, сочиво або колово. У різних регіонах України у кожної господині свої рецепти і секрети приготування цієї страви. Ми вирішили з'ясувати, яку кутю готують у родині священника. На гостини до черкащанина пан отця Олександра завітала Наталя Майборда. Помолившись, матушка Тетяна береться до створення найголовнішої різдвяної страви. Кутю робить двох видів – з різних зернових. Каже, отець Олександр любить рисову, діти з пшениці. Родина велика, тож доводиться усім годити. Я мак розвела сузваром. Зім'яли мак. І тепер його сузваром заливаємо. Цю кашку. Секрет смачної куті в насиченому узварі. Його матушка варить із різноманітних фруктів – яблук, груш, слив і обов'язково для кислинки – вишні. Далі додає меду, родзинки і горішки. Теж хто скільки любить. І в кінці я завжди додаю горішки. Горішки потерла загодя, бо вони важко їх тоді. Про таку медово-горіхову смакоту берегиня роду мама отця Олександра Єлізавета Микитівна, як була малою, навіть і не мріяла. Утім, під час Другої світової на Різдво кутя була обов'язково. Тоді цю страву робили із товченого ячменю у звару, який підсолоджували солодким буряком. І німці були в нас, при окупації ми жили, а ми кутю робили. З ячменю робилася кутя. Потовкли крупу, зварили оце ж кутю в горшку такому великому, печі, вона добра тоді, так гарно розпадається, така розпарюється, озвару великий горшок. Обов'язково готову кутю матушка ставить на покуття під образи та ще й на сіно. Спаситель родився, як же ми співаємо, де Христос родився, з Діви воплотився, покуття така є, навіть. Колядки такі є, що у яслях Спаситель родився, значить, а в яслях що сінце. І це як символ міста Рождества Христового. Слава Богу, що є таке свято. Слава Богу, що люди його святкують. Це слава Богу, що є можливість там святкувати. Як мама казала, що ми не варимо буряки і не шукаємо пуска хліба. Слава Богу, Господь дає поки що нам і мене. Використовуємо те все, що Господь дає, і благодаримо Господа за те, що ми дожили п'ять до Різдва. Із маком, горіхами волоськими, ліщиною, арахісом, родзинками, курагою, цукатами, навіть халвою існує чимало рецептів приготування куті. Та якою б вишуканою не була ця страва, головне, каже матушка, готувати її з любов'ю і вірою в диво. Наталя Майборда, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Щедрівки, колядки, віншування і привітання з новорічно-різдвяними святами лунали у Черкасах на обласному фестивалі «Щедрівочка щедрували». Взяли участь у етнографічно-фольклорному конкурсі 9 колективів із різних районів Черкащини. Театралізовані виступи та обряди зимового циклу бачили наші кореспонденти. На фестиваль «Щедрівочка щедрувала» до Черкас приїхали понад 100 учнів з різних навчальних закладів області. Автентичні українські щедрівки та віншування збирали десятки років, каже Ніна Романченко, художній керівник дитячого колективу «Веснянка». На сцені Черкаського обласного центру роботи з обдарованими дітьми тальнівчани колядують вшосте. Ми працюємо на місцевому фольклорному матеріалі, співпрацюємо з двома народними колективами у Танівському районі. Це народний самодіяльний ансамбль української пісні «Ордана» і фольклорний колектив «Оріяни». І от в співдружності із ними ми часто виступаємо на сцені. А от учасники гуртка «Калинонька» зі Шполи цьогоріч дебютують на фестивалі. Ми іноді збираємо за столом, вітаємо один одного і колядуємо. Сьогодні я очікую, щоб ми хорошо все виступили і все розказали хорошо. У святвечір, коли зійде перша зірка, учні вітатимуть один одного і своїх односельців зі святами. В нашому репертуарі так є дуже багато вітальних віршів, які господарі і господині вітають із цими святами, бажають добра, здоров'я, миру, щастя і злагоди у родині і діткам. Мета фестивалю – привернути увагу жителів області до унікальності традицій відзначення новорічно-різдвяних свят у кожному районі Черкащини, розповідає директор Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсійної учнівської молоді Олександра Фігура. В кожній домівці лунають щедрівки, колядки, віншування з новорічними святами. Вони відрізняються в кожному регіоні, але вони мають єдине і спільне. Вони дають можливість нам всім відчути радість. Радість новорічних свят, радість Різдва Христового, свята Водохреща. На фестивалі лунали давні українські колядки, втім виконували учні і сучасні обробки відомих щедрівок та віншувань. Ми відроджуємо наші традиції, самі підносимо ім'я наше, українці, що ми є. Є така приказка, не головне то, що назовні, головне те, що всередині. Нічого, що назовні зараз немає снігу, погода не зимова. Головне, що в нас у душі вона саме зимова. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Ольга Гуржій, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. За мить у цій студії Віталій Аністратенко розповість про новини спорту. З прийдешнім Різдвом. На все добре. Спортивні події та досягнення в огляді журналістів Черкаської служби новин у студії працює Віталій Аністратенко. Вітаю вас. На Черкащині визначили кращого спортсмена місяця. У грудні це звання отримала дзюдоїстка Анастасія Сапсай. Спортсменка продемонструвала якісний результат на абсолютному чемпіонаті України та посіла другу сходинку. Анастасія та її тренер Володимир Римар отримують грошову винагороду від відділення Національного олімпійського комітету України у Черкаській області. Это был очень важный чемпионат, так как это конец года, это финальный чемпионат. Мы должны были выложиться, показать, как мы работали на всем протяжении года. И даже просто как для себя это был заключительный. И вот мы хотели, ну, я хотела как можно лучше выступить. В принципе, это мне удалось. Я сражалась 5 встреч. Свято великого волейболу. У Черкасах в розпалі матчі кваліфікаційного турніру до чемпіонату Європи. На паркеті Палацу спорту «Будівельник» грають збірні України, Греції, Туреччини, Угорщини та Латвії. Протягом 3 днів як хлопці, так і дівчата змагаються за вихід до наступної стадії. Перші матчі бачила Олена Нечтайло.
До Черкас на декілька днів повернувся волейбол найвищого ґатунку. Обласний центр приймає матчі відбору до чемпіонату Європи. На паркеті грають збірні України, Греції, Туреччини, Угорщини та Латвії. Турнір проходить серед 17-річних дівчат та 18-річних хлопців. До наступної стадії вийдуть лише кращі команди, які посядуть перші місця у своїх групах. Черкаси славиться своїми волейбольними традиціями, вболівальниками, які заскучали за волейболом. Сьогодні трошки, напевно, буде менше, бо ми знаємо, які зараз свята. Там з 1 по 10 фактично у нас вихідні довгі такі. Але, ну, по-перше, вболівальник ваш заскучав за волейболом. По-друге, ми маємо підтримку від вашої влади, місцевої, обласної, міської. Ну і ваш зал будівельних прекрасний, один з кращих в Україні, який підходить до проведення таких змагань. Змагальний день розпочали дівчата. Збірна України зійшлася з Грецією. Українки до цього поєдинку провели 12-денний тренувальний збір, тому команда у повній готовності. Свій рівень дівчата доводять і без проблем виграють першу партію 25-13. У цьому матчі збірна України зуміла засмутити власних уболівальників лише у другому сеті. Гречанки зрівняли рахунок. Надалі українки зуміли зібратися та довести матч до перемоги 25-20 та 25-17 та 3-1 у підсумку. Вже завтра дівчата зіграють свій матч проти збірної Латвії. Много суеты ненужной, но это со временем должно стать на место. Понимаете, дисциплинки не хватает. Они в разных городах играют, и они лидеры. И они там себя чувствуют как лидеры, значит и здесь так надо. Нет, не так должно. Команда должна играть четко по указанию тренера. До переможного матчу долучилась і вихованка черкаського волейболу Валерія Нудга. Дівчина вдало відіграла кінцівку четвертої партії. Відвідав матчі головний тренер жіночої збірної України Гаррі Егіазаров, який переглянув можливий резерв головної команди. Ми вчора спілкувалися з командою. Я сказал одно, что я не экзаменатор, я приехал их посмотреть и поддержать. Поэтому я надеюсь, что девочки покажут свои лучшие качества. Вот. И есть там уже перспективные дети, которые на прицеле в национальную сборную. Вот. Основная связующая, капитан команды, уже проводила, даже была на сборах национальной сборной. Поэтому детки у нас есть, вот, надо за ними следить. Вдало свій перший матч провели і хлопці. Українці переграли Грузію 3-0. Взагалі з молодими хлопцями важко, ну не важко, а працювати як складно, тому що все буває від настрою знаходиться. Тобто я їх продивлявся літом, влітку, коли вони грали Євзу, то на сьогоднішній день деякі гравці додали, а деякі потеряли свій клас. Тому було важкувато определятися составом, але немного поміняли стратегію гри, немножко все-таки не повзрослели. Тому вже будемо старатися демонструвати вже зрілий волейбол. Щодня у будівельнику проходить чимало матчів. Хто потрапить до наступної стадії чемпіонату Європи, буде відомо 6 січня. Олена Нечитайло, Максим Шевченко, ЧСН Спорт. Черкаський Дніпро незабаром розпочне підготовку до весняної частини чемпіонату України першої ліги. 15 січня футболісти зберуться на тренування. Зараз головний тренер Дніпра Ігор Столовицький у пошуках нових гравців. Днями контракт із клубом підписали Олег Тарасенко та Роман Локтіонов. Минулого сезону дніпряни влаштували збори у Туреччині, але нині невідомо, де команда розпочне підготовку. В планах керманичів клубу організувати товариські матчі. Команда соберется 15 числа, 16-го, там запланированы уже контрольные игры. На сегодняшний день нет финансов на эти сборы и все остальное. Надо приглашать футболистов тоже что-то людям рассказывать, показывать. Потому что легко будет сейчас рассказывать, сколько очков надо взять. Их же надо как-то взять. А я уверен, что сейчас борьба будет не на жизнь, а на смерть. Осталось 12 туров. И решить задачу остаться в первой лиге – это все равно, что повыситься в классе, а может даже тяжелее. Ось такі новини спорту, а далі не пропустіть прогноз погоди на вихідні. Бажаю вам їх провести у колі сім'ї та друзів. З прийдешніми святами вас!
прогноз погоди на вихідні. За прогнозом черкаських синоптиків, у суботу, 6 січня, температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, в день від 1 до 6 градусів з позначкою плюс. У Черкасах вночі слід очікувати від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла, в день плюсова температура в межах від 4 до 6 градусів. Марно з проясненнями, без істотних опадів, вночі та вранці місцями по області туман, слабка ожеледь на дорогах, подекуди ожеледиться. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. У неділю 7 січня температура вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, в день від 3 до 8 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, місцями туман. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. За прогнозом синоптиків, у найближчі дві доби на Черкащині чекає чергова порція атлантичного тепла. Середній температурний фон очікується в межах від 3 до 4 градусів тепла, у суботу без істотних опадів, у неділю на Різдво невеликий дощ, місцями у нічні години тумани. При цьому вночі температура може знижуватися до 2 градусів морозу, тому окремі ділянки доріг будуть слизькими. Денна температура повітря у межах від 4 до 6 градусів тепла.